одна сім'я. У нас у школі діє програма адаптації дітей до ЛГБТ-спільноти. Що? Інтересна пропозиція геям за гроші продатися. Ви тільки вмієте шунить. А що сусіди наші скажуть? Хер знає що. Що? Що? Я завжди вас витягувала і зараз витягну. Сьогодні ми поговоримо про дискримінацію за гендерною ідентичністю. Щоб якийсь підарас керував тут нам. Ходимо одне, мимо одного, це життя крізь пальці протікає. Добрий день. Добрий день. Що, в магазин ходили?